Вітаю, з вами «Шах і мат», мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про забудову в історичному центрі Дніпра. У нас в гостях краєзнавець Максим Кавун. Максим Кавун – завідувач музею місцевого самоврядування Дніпропетровської області. Закінчив ДНУ імені Олеся Гончара, кандидат історичних наук. Досліджує і популяризує історію Дніпра. Автор сотень наукових статей, член правління Дніпропетровської обласної організації Національної спілки краєзнавців України. Хобі – історична урбаністика, краєзнавство, культурологія. Максиме Едуардовичу, я радий вітати вас в нашій студії. Хочу почати нашу розмову, власне, з таких теоретичних, можливо, понять, зокрема, такого поняття, як історичний ареал. Воно доволі часто зустрічається і в профільній літературі, подекуди його використовують ЗМІ, але, можливо, не всі читачі, не всі слухачі розуміють, що, власне, включає в себе це поняття. От що це таке, зокрема, по відношенню до Дніпра? Історичний ареал, на жаль, це поняття не має чіткої фіксації ані в юридичних документах. Воно використовується в науковій літературі. Це певна територія, яка об'єднана низкою географічних, історичних і культурних спільних якихось тенденцій. Тобто ареал забудови, використовується такий термін, на різних етапах історії міста. Різні були ареали його забудови. Скажімо, колись місто охоплювало всього лише 10 кварталів від сучасного оперного театру до вулиці Барикадної. Це первісний Катеринослав. Тобто той Катеринослав, що знаходився, так би мовити, те, що ми знаємо, що він починався з Преображенського собору, він не входив туди? Можна і включати, але до середини 19 століття там була одна будівля – Преображенський собор і Потьомкінський палац, вибачаюсь, потім Преображенський собор. І тому казати про ареал можна і казати, в принципі, але реальна забудова міста зосередилась на той час, до середини 19 століття, це 10 кварталів прибережних, це перший історичний ареал міста. Це поняття використовують дуже багато вчених по-різному. І є юридичне поняття в пам'яткоохоронній справі історичний ареал, вони різняться. У нас в місті генеральним планом 2007 року, який вже застарів, але він є, він існує, визначені 12 ареалів. Я теж не знаю, до речі, але я приймав участь в складанні того генплану як експерт і визначені 12 історичних ареалів міста. Тобто в тому плані вони трактуються як не просто ареал забудови, а це ареали, які зберігають історичне середовище. Тобто це не просто окрема будівля, це ансамблі будівель, цілі вулиці, які зберігають ознаки історичної забудови. І на той час було у нас 12 історичних ареалів, зокрема, було визначено межі так званого першого історичного ареалу. Це якраз у нас межі Катеринослава фактично на 1917 рік, може трошки менші. От перший ареал, він охоплює практично весь історичний центр міста. Для чого це було все зроблено? Тобто в цьому генплані ареал був не просто якимось таким дослідницьким терміном, це була спроба обмежити самовільні дії забудовників, щоб вони не призвели до втрати цього середовища. Але, на жаль, цього зроблено не було, тобто це поняття, воно є декларативним, цей перший ареал, і у нас їх 12, але такий величезний це перший ареал. А територіально плюс-мінус це яка? Територіально плюс-мінус, це територія від залізничного вокзалу, приблизно вулиця Чкалова Святослава Храброго, там вище трошечки, і потім Нагірна частина, це кордони фактично Катеринослава на 1917 рік, на революцію. Тобто до Брянського заводу. Практично так. До речі, там де ДМЗ був окремий ареал виділений з промисловою забудовою, Брянська колонія, там теж це було зроблено. Тобто з боку дослідників, це кілька робили дослідників, ми зробили все, що могли, тобто надали історичну інформацію, архітектурну. Тоді міська влада, вона, погодилась на це, і там були такі визначені обмеження. Тобто в цьому ареалі навіть ті будівлі, які не є пам'ятками архітектури, їх не можна зносити. Скоріш за все, їх треба зберігати фасадні частини. Тобто є питання про цінну історичну забудову. От було таке поняття не пам'ятка архітектури, а цінна історична забудова. Будівлі, які не мають статусу, але вони цікаві своїм вирішенням архітектурним, своїм датуванням. Ну, до речі, я додам, саме з такою будівлею був цей скандал, коли вивісили білборд, не будемо зараз називати фірму, потім його зняли на наступний день. Да, саме вона відноситься до такої забудови. І от я хочу сказати, що, на жаль, оцю цінну історичну забудову знесли практично, ну, якщо не повністю, тобто ті будівлі, які мають статус пам'ятника, вони, вони зберігаються більш-менш. А от та будівля, яка не отримала охоронного статусу, з 2007 року на сьогодні, вже 15 років пройшло практично, можна казати, що вони знесені, великі частини цих будівель. От нещодавно на Січових Стрільців 17 знесли одноповерховий будиночок, він не мав статусу пам'ятки, але це дуже цікавий будинок, одноповерховий, він зберігає ауру, там такі були колони, портик, фронтончики, вікна. Тобто вони зберігали частину цього стилю, це ближче до цегляного стилю кінця 19 століття. І цей фасад можна було зберегти, в нову будівлю його імплантувати. Тобто це все робиться, і багато ми бачимо таких шляхів. Але у нас забудовники йдуть таким чином, що вони зносять ці будівлі. І місто втрачає не просто ауру, місто втрачає ансамблевість, бо цілі квартали були раніше старих будівель. Так би вони були, але в новій будівлі, ну, зберігались. От мене це дуже турбує, я знаю, що законодавчо ми не можемо нічого зробити, ну, власник будівлі фактично може з нею робити що завгодно, якщо це не пам'ятка архітектури. Але от поняття ареалу в 2007 році, затверджене в генплані нашого міста, воно було покликане саме зберігати цю історичне середовище. На жаль, цього зроблено не було. Сьогодні ми можемо чітко сказати, що місто втратило багато об'єктів. Так, Максим Едуардович, ви згадали про генплан 2007 року. Зараз, знову ж таки, я не пам'ятаю, затверджений новий чи ні, але історичний ареал, як частина складова, затверджений вже новий. Там невеличкі зміни, але тим не менше я навіть не про це хочу спитати. А саме от ви сказали, що поняття є певним чином декларативним. От, якщо так, все ж таки, якісь обмеження в забудові існують? Якщо існують, то які? Хоча б як декларація це має бути визначено. Наскільки я розумію, є у нас уповноважені органи, які затверджили генплан, і органи охорони пам'яток, то я з юридичної точки зору класифікувати не можу. Я історик-експерт. Але з історичної точки зору в генплані це все було прописано. Були записані обмеження, що коли збудується нова будівля в історичних кварталах, от в першому ареалі, зокрема, це перше було прописано обмеження поверховості, етажності, ну, поверховість. Воно було прописано. Але ми бачимо, що у нас місто йде все ж таки за американським шляхом. Тобто центр забудовується не хмарочосами, небоскребами, ну, як тоді кажуть. Але це було прописано в генплані, що цього робити не було. Ну, не можна. Ну, ми знаємо, що є закони ринку. Суровість наших законів. Закони ринку, так. Ну, до речі, Манхеттен Нью-Йорку теж 4 рази перебудовувався за 100 років. Є такий приклад, в принципі, він правильний. Але другий момент було прописано все ж таки збереження фасадів, оцих навіть будівель з цінною забудовою, але цього не робиться і вони зносяться просто десятками, ці будівлі. Мене це дуже турбує. Деякі зберігаються, наприклад, навпроти Москіті, я знаю. Ви розумієте, я аналізую ці процеси, веду облік цих будівель. Це залежить від бажання власника. Я завжди кажу в інтерв'ю, що є різна культура підприємництва. Є власники, які навпаки бажають зберегти фасад старої будівлі. Зараз є технології, будується нова ця коробка, до неї, грубо кажучи, приклеюється цей старий фасад, але він консервується, реставрується. Ну от дуже якісні приклади. Це лайбрарі на розі Яворницького Володимира Мономаха. Зараз, до речі, там реконструкція якась нова. Ну, лайбрарі була реконструйована в 2011 році. Це міська бібліотека під торговий центр, але дуже-дуже якісно. З збереженням величезної частини декору. Дуже добре. Потім є призма на Глінки. Оце коли цегляного стилю будинок. Дуже такий еталонний зразок цегляного стилю. Його просто імплантували в новий цей хмарочос і абсолютно нормально. А на жаль, є інші приклади, коли зводяться ці коробки нові, скло, бетон, але повністю зносяться фасади старих будівель. Я не бачу в цьому ніякого сенсу, ні архітектурного, ні історичного. Ну, в принципі, це важливо. Це важливо, якщо міська влада прийме якусь таку постанову, чи воля потрібна для цього. Але, наскільки я знаю, все ж таки тут навіть не місто, не область, а часто все вирішується за рішенням того чи іншого суду. Так, на жаль, я знаю, що є такі випадки, але я, може, крамолов скажу, але я не згоден з тим, що рішенням суду виводять будівлі зі складу пам'яток. Тобто зі складу пам'ятки вивести її неможливо, і експертів при цьому не опитують. Ми втратили багато таких об'єктів. Її просто виводять, і суд каже, що вона не є пам'яткою. Ну, коли всі знають, що вона є пам'яткою за певними критеріями, там унікальна будівля, або стиль, або датування, або архітектор. Тобто... Ну, от я знаю, такий судовий процес зараз іде стосовно колишнього ДК Ілліча, архітектора Красносельського, що хочуть... Я не знаю жодної людини в місті, яка скаже, що це не пам'ятка архітектури, це найбільший твір Красносельського, ми про нього казали, зокрема, і в вашій програмі вже казали. І я просто займаюся цією будівлею. У мене підготована книга по ній. Просто, що вона є видатна пам'ятка конструктивізму загальнонаціонального рівня, звичайно. Але пам'ятка місцевого значення. На жаль, так. Київ затвердив місцевого, хоча всі історики... Але новий власник хоче цього статусу. Всі історики архітектури кажуть з квадратними глазами тоді таке вираження, що як це не пам'ятка. Ну, тобто, це абсурд. Ну, ми маємо зараз... Ну, до речі, він її реставрує, скажемо йому спасибі за це. Тобто, мене до власника нема питань. Але ми розуміємо так, історики, що, звичайно, власнику набагато легше мати справу з будівлею без статусу. Це позбавляє великих витрат, позбавляє якихось ще проблем. Але це культура. Це, по-перше, це ментальні речі, це не є бізнес, це чисто культура відношення до нашого минулого, до архітектурного середовища. В Америці там навпаки, кожна будівля, яка більше 100 років зараз, вони там її всячески реставрують, турбуються про них, про ці будівлі. Тобто там інша культура, молода країна. От у нас чомусь вважається, я таке чую від багатьох бізнесменів, що зачем вам нужні ті сараї? Ну, от мене один спитав, 400 пам'яток, що багато цих сараїв. Що відповідаєте зазвичай? Ну, я не знаю, що відповідати. Я тоді сказав, що, ну, як же це сараї, це видатні будівлі. Це конкретний, напевно, якийсь приклад. Це конкретний депутат там мені сказав, що зачем ці сараї, значить, снести, построїти. Ну, побудувати можна легко зараз, скло, бетон, але воно ж не буде мати історичний характер. Тобто я завжди вважаю, кажу в інтерв'ю, що це не є питання, скільки грошей, питання більше культури і ментальності наших підприємців і нашої взагалі міської громади. Це треба якось розуміти, що ми належимо до великого міста, яким, безумовно, є Дніпро. Великого не в плані населення, а в плані значення. І що ми зберігаємо окрему ауру міста. І зараз про це багато кажуть, про туризм, але він же ж виростає з конкретних локацій, з будівель, бульварів. Ну, тобто це дуже важливо. Мені приємно, що останні десь 5 років еволюціонує все це. І дуже активно молодь почала цікавитись історією міста, і туристичні компанії, і всякі застосування в телефонах, там всілякі появляються. То, в принципі, це дуже приємно. Мені здається, що ми все ж таки оце, умовно, дно ми пройшли такого відношення нігілістичного до нашої минувшини. Зараз вже потрошки так воно розуміється, як частина історичного середовища. Навіть от підприємці, я спілкуюсь, вони кажуть, ну, дійсно, що це все цінне, це добре. Ну, а загалом, чи можлива з юридичної точки зору перебудова пам'яток місцевого значення і національного значення? От національного значення є чіткий закон, який взагалі забороняє робити будь-які речі, такі, реконструктивні. Він регулює це, але у нас теж він не реалізується, але в законі чітко прописано, що пам'ятку національного значення не можна чіпати взагалі, тільки реконструкція, реставрація. Стосовно місцевого значення, на жаль, теж все дуже розпливчасто. Ну, в реалії виглядає так, залишають головний фасад, його там всячески нову будівлю зводять і приклеюють цей новий фасад до будівлі. Ну, це не самий поганий випадок в наших, на жаль, реаліях. І ви знаєте, є теж різні приклади, як це робиться. Є позитивні приклади, є негативні приклади, але ми ці пам'ятки місцевого значення, в принципі, вони не втрачаються. І, на жаль, у нас багато руїн, які мають цей статус пам'яток місцевого значення, зокрема Харківське 6, Артема Січових Стрільців 24, 25, 26. Ну, я вважаю, що ці будівлі треба якнайшвидше їх доводити до ладу, бо вони отак в центрі міста, це і туристично, і іміджево, воно, їх всі знають, згадують, ну це недобре. Тобто їм треба знайти якийсь лад. Це буквально 10 таких кричащих будівель. От аптека Пріцкера на Ніягана 4, дуже, вона вже, по-моєму, скоро, ну я її наблюдаю, кажу, кожен рік, вона там осиплеться. І у цих всіх знову ж таки, це питання з вашої точки зору до власника. Скажімо, аптека Пріцкера, я точно знаю, що має власника. От по Січових Стрільців 24. Вони всі кажуть так, що у них у всіх є власники, які не можуть домовитися з міською владою по використанню цих будівель, або не можуть підшукати нового власника. Там є багато проблем. Ну, я вважаю, що це питання і власника, і міської громади. Наскільки я знаю, в законі про охорону культурної спадщини є штрафи прописані за неналежний стан пам'яток, і до них можна підійти, там, ну, ці всі речі вирішити. Ну, але знову, це все ж таки суди, оці всі бюрократичні процеси. Да, у нас це опирається в суди, але пам'ятка, слід розуміти, що вона стоїть під дощами, під снігом 5 максимум років, вона втрачається. Тобто суди є суди, а консервація, є поняття консервація, реставрація будівель, це справа абсолютно інша, вона не може так вирішуватись. Ну от аптека Пріцкера, такий кричащий момент, оці Січових Стрільців, Харківське, ще кілька руїн. Ну, приємні є приклади іншого роду, коли зараз їх реставрують, ці руїни. Палац Ілліча перетворений нарешті в щось таке більш-менш. Ну так, зовні він виглядає непогано. Там замінені всі вікна, повністю пофарбовано фасад, тобто він отримав якісь зараз вже формальні ознаки. Дах повністю все зроблено. Потім суконна фабрика колишня, оцей хлібозавод №1, його знають люди, ну це офіційна назва, є Катеринославська Суконна фабрика, так, це Пастера, ріг Яворницького 106. Це... До речі, я стосовно цієї пам'ятки хотів спитати. Це пам'ятка національного значення, одна з перших кам'яних будівель, якщо я не помиляюсь, нашого міста. От і вона фактично так реконструюється і досить так капітально це все відбувається. Значить, я розкажу. Да, от як це? Ну, ця будівля, вона унікальна дійсно. Це 4-та за часом спорудження, от за моїми дослідженнями, кам'яна збережена будівля. 1825 рік архітектор Дмитро Торопов, за кресленнями Василя Стасова, відомого архітектора. Це ампір. У нас ампіру взагалі немає практично. Там 10 колон по фасаду, це єдина будівля така на півдні за сходи України. Колони частково доричного ордеру, частково тосканського, такі цікаві колони. І слід сказати, що ця будівля, вона має величезне значення ще історичне. Це єдиний уцілілий корпус колишнього першого містобудівного підприємства Катеринослава, яке діяло з 1794 по 1837 рік. Це фактично рік заснування, близько там кілька років. Це проєкт Потьомкіна, взагалі містобудівне це підприємство, просто він помер і тільки заснувало після смерті. Він багато зробив для цього. І ця фабрика, вона є величезним таким, ну, шматком історії міста. Колись її населення, як тоді фабричне народонаселення, казали, було 2000 осіб, в самому місті жило теж 2000, тобто населення приблизно рівне було. Значить, і ця фабрика, ми дуже сильно занепокоєні були її долею, бо там ця цегла 1825 року, вона вже поросла мхом. Це в колонах. В колонах, там був цей зелений мох, значить, всі інші речі. Ну, мені приємно бачити, як її відреставрували. Єдине, що там при реставрації була знесена задня стіна будівлі, ну так було легше, я розумію. Ну, її зараз все це зашили, зробили. В принципі, мене ця реставрація як експерта влаштовує. Ну, тобто вона зараз має практично ідеальний вигляд. Там її планують під торговельно-розважальний комплекс. Мене питання задавали, що ви думаєте з приводу перепрофілювання. Ну, я скажу так, там всередині фабрики величезна зала, де стояли ці ткацькі верстати, вона легко перепрофілюється якраз під щось торговельне або розважальне. Тобто, з точки зору такої трансформації немає якихось там питань в мене. Ну, ця будівля, вона є символом історії міста ранньої, і вона зараз вже повернута, вона світиться ввечері, тобто приємно це бачити. Це якраз приклад іншого роду, коли вона була врятована і відреставрована. Ну, от я думаю, що палац Ілліча колись так теж буде весь сяяти. До речі, Максиме Едуардовичу, от ми згадали аптеку Пріцкера, я трохи назад в нашій розмові повернусь, хотів уточнити маленький момент. Ми не сказали про будинок Червоного Христа, який був знесений. На жаль, це... Так, і я хотів спитати в цьому контексті, чи можливо така доля, з вашої точки зору, стосовно тих пам'яток, що ви сказали, і по колишній вулиці Артема, і по вулиці Харківській? Мене дуже непокоїть ця історія з будівлею Червоного Христа. От я автор 5 статей, там 10 інтерв'ю, вони не допомогли, на жаль. Бо це був єдиний унікальний комплекс, лікарня в стилі модерн, архітектор Георгій Панафутін. Зокрема, кутова будівля, яка нікому не заважала, її можна було зберегти навіть в сучасному стані. Тобто вона була таким певним символом. Ну, її знес власник, то інший момент. Її суд вивів зі складу пам'яток. У нас це викликає дуже великі такі незадоволення. Тобто вона є дійсно пам'яткою, це не піддається ніякому сумніву. Ну, от я так дуже боюсь, що така доля постигне участь, значить, будівлі на вулиці Січових Стрільців у цей комплекс. Ну так, там руїна вже фактично зараз. Ви знаєте, там не так все погано, стіни там стоять дуже добре ще. Тобто всі ці стіни, я там буваю і даю інтерв'ю, там 3 будівлі різних стилів, модерн, цегляний стиль і такий неоренесанс, я б сказав. Вони стоять ще дуже добре, їх можна перепрофілювати в якийсь комплекс, але, на жаль, нема волі власників. А власники є? Власники є. Там у тої одної будівлі точно, там світиться одне вікно, тобто там все є, там видно, що життя якесь іде. Тобто це все проблема саме власника і бажання його зберегти. Ну, на жаль, от мені є сумніви щодо збереження цих будівель. А от, добре, якщо власник таку будівлю вже придбав, скажімо, це було у 90-х чи 2000-х, неважливо, навіщо це потрібно, щоб вона стояла рік, 2, 5, 10? Мені здається, що треба на державному рівні, це може навіть не рівень місцевого самоврядування, прийняти якийсь додаток до закону про охорону культурної спадщини, що ці будівлі не можуть стояти роками в такому вигляді. Тобто, або він її придбав і дає охоронне зобов'язання, там, 5 років, скажімо, привести її до ладу. Або суд його позбавляє права. Ну, це, я не знаю, наскільки юридично правильно, але мені здається, такий шаг, це може, ну, як кажуть, посприяти долі багатьох. Збереженню. Бо я знаю власників, які роками тримають ці будівлі, щоб вони впали. До речі, жаль, ці будівлі, кладка настільки правильна, що вони 30 років стоять під дощами, це цегляний стиль Катеринослава, цегла, і вона стоїть, а вони чекають, чекають, і йде таке соревнування, як кажуть. Ну, це неправильно, це такі состязання історичні, значить, влаштовувати. Тобто, в принципі, це, я знову ж таки кажу, залежить від культури міської громади бажання зберегти ці будівлі. Подивіться на Львів, подивіться навіть на той же Харків, Одесу, там інший підхід. Ну, в Одесі теж були такі кричащі моменти, там був такий величезний дом Русова, стояв руїна, і його все ж таки відреставрували, відкрили. Воно зараз там візитівка міста. От у нас ці чорні діри, ці будівлі, які я назвав, що їх треба перетворити на такі ж візитівки. Але знову ж таки питання до власника. Так, от в Харкові теж там зробили, от в Одесі кілька руїн відреставрували. Зараз я бачу там Інстаграм, там дом Русова світиться, значить, в різних кольорах. Тобто все це, воно працює і на туризм, і на інші моменти. Тобто у нас треба змінювати. Дніпро взагалі дуже консервативне місто. Це закритість, ота ментальна радянська, вона в цьому в чомусь є плюс, а в чомусь є мінус. Що і треба себе показувати і по-іншому абсолютно. І ми повинні цим пишатися, цією минувшиною нашою архітектурою. А ми якось до неї утилітарно відносимося. Мені здається, цей утилітаризм треба якось подолати в собі. Це не такі філософські речі, це конкретні речі. Конкретний власник якось по-іншому відносився, він би не зносив там якусь 1-2 будівлі. У нас в місті багато прикладів інших реставрацій, дуже якісних, коли брали стару будівлю або її імплантували в нову. От Січових Стрільців, кут Чкалова, Хороброго, там, де будинок за мурами. Колись зробили два поверхи за мурами і нові два поверхи. Дуже цікава реставрація, цитадель. Потім будинок другого комерційного училища, Голден Пелес, на теж Святослава Хороброго, теж Чкалова. Там теж повністю відреставрована будівля в неоренесансі. Вона стала торгівельним центром, ну їй це не завадило. І таких будівель у нас теж 20-30, тобто… Загалом, до речі, у нас у місті таких пам'яток загальнонаціонального значення. Загальнонаціонального 20, а місцевого близько 400, але зараз Київ потребує всіх… Здається, близько 160. Так, ну було 400 в списку, а потім Київ вимагає їх перереєструвати, і цей процес дуже тривалий. Зараз, по-моєму, перереєстрували тільки близько 100, ну я можу помилятись, ну не 400 це точно. Я пам'ятаю, там по місцевому значенню було 600, а це дуже серйозний момент, тобто їм треба теж робити ці всі охоронні документи, бо ці будівлі фактично пам'ятка і не пам'ятка. І це тема, до речі, окремої передачі, як взагалі це треба робити. І юридично це загрожує багатьом будівлям. Ну, це, мабуть, і з юристами також. Це треба розповідати з юристами, з експертами міської ради по охороні пам'яток. Я думаю, що вони більш юридично підковані. Ну, ніж я там теж підкований, але я більш в історичній краєзнавчій площині. Так, загальна характеристика, от якщо вже підсумовувати нашу розмову, загальна характеристика стану будівель, ну, скажімо, національного значення хоча б, таких як Палац Потьомкіна. Ну, національного значення, в принципі, нормально. Єдине, що кричущий стан Палацу Потьомкіна, ну, Преображенський собор в нормальному стані, культові будівлі, театральні будівлі, театр Шевченка, філармонія, театр Горького, колишній драмиком. Ну, єдине, дуже занепокоює Палац Потьомкіна, він же розпався на кілька частин фактично. Це фундамент. Ну, там фундамент, так. І тріщина йде продольна по фасаду, величезна. І це питання, я навіть не знаю, що відповісти, я історик цього палацу, привіз з Петербурга і окреслення, тобто мене це дуже непокоїть. І це треба робити, ну, інвестиції величезні. Мені дуже шкода, що цей палац не ввійшов в програму «Велика реставрація», яка була анонсована в Києві. Наша область взагалі… Хоча, здається, там Міносвіти, він ж належить і повинен був увійти. Справа в тому, що він не… Взагалі наша область не представлена, наскільки я знаю, в цій програмі. Ну, там у програмі, я скажу, юридичний момент, там обласного підпорядкування міського не могли бути представлені, тільки державного. Але Палац Потьомкіна Міносвіти, оскільки це ДНУ. Там юридично я не бачу проблем. І там взагалі це упущення нашої влади, що наша область не потрапила в програму «Велика реставрація». У нас багато об'єктів, які могли претендувати на внесення туди. Ну і доля Палацу Потьомкіна, мені здається, що треба якісь громадські слухання, тому що там і експерти можуть виступити, і власники, і треба якось його рятувати. Бо ДНУ, наскільки я розумію, власними силами… На жаль, вже час, будемо сподіватися, що нас почують. Я хочу сподіватися, що палац буде врятований. Так, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з краєзнавцем Максимом Кавуном. На все добре. Thank you.